Світські вбрання, іграшки, аксесуари, яким уже понад 200 років. У музеї історії Києва представили унікальну виставку антикварного дитячого одягу. Речі носили заможні пані та їхні діти у Києві, Львові, Харкові сторіччя тому. Подорож у моду минулого нам проведе наша кореспондентка Олена Логінова. Старовинні дитячі іграшки. Дорогий одяг, який носили світські дами і маленькі діти. Аксесуари та фото, що переносять глядача у модні тенденції минулого століття. Ми з вами в музеї історії Києва. І зараз покажемо вам унікальну колекцію оригінального світського дитячого одягу, якому вже понад 200 років. І розкаже нам про неї Марина Іванова, директорка музею історії моди, власниця колекції. Марино, розкажіть, в чому унікальність? Мы первый раз сделали такую выставку только детской одежды. У нас было 50 выставок, это были аксессуары, это были сумочки, веера. И в основном это была выставка взрослой светской моды. А здесь у нас представлены только детские костюмы периода за 100 лет. То есть это 1820 до 1920 года. Тут розмістили понад 20 експонатів – дорогих антикварних дитячих костюмів. І все це оригінали, а не відшиті копії. Понад 100 років тому так вбиралися заможні дами та діти у Києві, Харкові, Львові, Одесі. Це лише маленька частина дорослої колекції музею моди, яку пані Марина збирала по всьому світу упродовж 35 років. Який костюм вона зараз покажете? Давайте почнемо з старого плаття. Це 1820 год. Якщо ви бачите, то дитячої моди как таково не существовало, то есть то, что носила мама, то и как маленькая леди носила вот эта девочка. У нее даже большое декольте, под этим платьем корсет, шляпка соломенная очень красивая, такая же, как у мамы. И рядом вот такое пальто 1820-1830 год, вот с интересным таким большим рукавом, который назывался «Баранья нога». Колекція винятково. Дуже важко зберігати костюми, тому що це дуже крихкі тканини, вони дуже крихкі. І саме завдяки цьому дитячий одяг взагалі майже ніхто не колекціонує. Тут є декілька дорослих, ви бачите, для того, щоб показати, як виглядали колишні мами, коли вони вбирали своїх дітей в такі костюми, і як виглядала гувернантка, яка прогулювалася з дітьми. Ми можемо тільки собі це уявити. Жінки та діти того часу вдягалися незручно. Дискомфорт і скутість були звичними. Адже головне – краса і відповідність статусу. Такі сукні, каже пані Марина, були одноразовими. Їх не прали і вбирали лише кілька разів. Водночас за етикетом світська пані могла перевдягатися у різні сукні близько 6 разів на день. Весенний костюм називається «Цвіт нарциса». Очень красивый, желтый, тафта, отделанная кружевом. То есть тут и мама очень красивая. Обратите внимание, какая отделка, шляпа широкополая. Ну и в комплекте к ней идет девочка, точно такой же цвет. Интересно тем, что приталенный жакет тоже носился с тюрнюром, эта юбка. И к ней идет оригинальная кукла в таком же. Тобто, видимо, з остатків ще й пошили на куколку. Цікаве питання, скільки коштує такий костюм? Ми показуємо костюми, які носили багаті люди, 6-7% від общого числа населення. Такі костюми розоряли мужчин. Мужчини, багато одягалися намного скромніше, ніж їх жони. Тому, ну, такий костюм стоїв, можна сказати, 12-15 коров. Відвідувачі виставки кажуть, змогли здійснити своєрідну подорож у часі. Було цікаво не тільки подивитися, там, відчути фактуру, подивитися там, моделі для дітей. І, до речі, відмітити, що вони зовсім не відрізнялися від дорослих костюмів. Так? Тому що для, ну, для дітей якось не було передбачувано особливого комфорту. Всі мали вигляд такий самий, як мама. Коли ти бачиш такі надбання і те, про що говорили, що вони залишилися в Україні, ти розумієш велич і скарб, який є в нашій країні. Виставку дитячих антикварних костюмів присвятили до Дня захисту дітей, тож вона триватиме в Музеї історії Києва до 1 червня. Олена Логінова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.